порядку денному сесії Сумської обласної ради 57 питань. Засідання розпочали зі звернення сумчан щодо діяльності її голови. Зокрема, це стосувалося тендеру для ремонту території біля фонтану Садко, яким займається ТОВ «Федорченко». Там йдуть роботи, якщо мені не зраджує пам'ять, близько 1,5-2 місяці. Так? А кошти і тендер був виграний декілька днів тому. Тобто компанія «Федорченко» і ви особисто знали, що тендер буде ваш. Ну це вже смішно. На сесії депутати проголосували за розгляд бюджету області на наступні 3 роки. Також підтримали питання про забезпечення твердим паливом окремі групи населення. Воно було ініційоване по тарифам мною як представником фракції політичної партії «Наш край». Було ще звернення від фракції ОПЗЖ і прийняли рішення зробити звернення одне. Нам всім зрозуміло, що у нас, особливо в сільській місцевості, є такі люди поважного віку, старенькі, в яких вже не осталось родичів і дітей. Тому ми от і звернули, щоб ці категорії громадян були захищені. Питання виникли у депутатів із приводу програми соціального захисту. У ній передбачається зменшення видатків на харчування в інтернатних закладах. Крім обласного бюджету, харчування забезпечується пенсійними коштами, які надходять на спецрахунки інтернатних установ, а також за рахунок власного виробництва харчової продукції. Тому, на жаль, інших джерел немає. Бо не впевнена, що люди харчуються дійсно так, як повинні харчуватися, що ці кошти є зайвими саме на цю статтю видатків. Частина депутатського корпусу вважає сесію неефективною, так як не було якісної підготовки до засідання. Во-первых, документы готовились, чтобы они могли получить их, мне последние материалы, ну сегодня что доносили, а давали на предпрезидию за полчаса. На президию все вопросы какие-то ставятся непонятные. Многие вопросы чувствуются какая-то коррупционная составляющая. На сесії також голосували за обрання заступника голови Сумської облради. Кандидаткою на посаду стала Тетяна Ситон, голова фракції «За майбутнє». Публічно оголошую про наявність у мене конфлікту інтересів під час прийняття цього рішення та не беру участі у його розгляді, підготовці та прийнятті. За результатами голосування 30 депутатів підтримали кандидатуру Тетяни Ситон, однак цього виявилося недостатньо. Карина Панікар, Юрій Нідосєкін, новини СТС.